На Закарпаття продовжують прибувати переселенці. На сьогоднішній день їх у нашому краї близько 60 тисяч. Зокрема, значна частина зупиняється і в Мукачеві. Першочергова процедура для цих людей – візит до пункту реєстрації, який знаходиться на базі ЦНАПу. По цим переселенцям ми проводимо первинну реєстрацію, розміщення по гуртожиткам. По наповненню гуртожитків будуть задіяні інші ресурси нашої міської громади. По забезпеченню їх харчуванням багато підприємців виявили ініціативу допомагати з харчуванням. Це і організовують і гарячі обіди, це і бутерброди, це і чай, це і інші види харчування. Усіх прибувших на Закарпаття фіксують у базі. По переселенцям вимушеним ми проводимо облік, повідомляємо правоохоронні органи для контролю тих осіб, які сюди прибувають, і проводимо бесіди з тим, щоб громадяни військовозобов'язані серед переселенців і з віком від 18 до 60 років ставали на облік в військовому комісаріаті для того, щоб база була з чоловіків, здатних приступити до оборони. Наразі ситуація з переселенцями в Мукачеві контрольована. Їх годують, волонтери об'єднують свої зусилля для того, аби забезпечити необхідними речами. Також їм знаходять тимчасовий прихисток. Вимушені переселенці в першу чергу ми розміщаємо жінок з дітьми. Крім того, організовуємо спільно з Укрзалізницею і з обласною адміністрацією вивіз бажаючих за межі територіальних кордонів України, тобто за кордон. Вчора група з 34 чоловік була організована з тих переселенців, які у нас зареєстровані, на поїзд «Гепард», який виїхав в Чехію. Вже вони в Пилзні знаходяться. Там їм допомагають з розміщенням, допомагають з харчуванням і допомагають з первинним працевлаштуванням, щоб люди могли десь працювати і вже бути задіяні. Олександр Ленділ зауважує, через великий потік людей у нашу область не обходилося і без нюансів. Але для цього злагоджено працюють усі служби. Не всі люди розуміють на 100%, яка ситуація зараз в країні. Звернення стосувалося осіб чоловічої статі. У зв'язку з цим, до речі, було введено районною військовою адміністрацією Мукачевською заборона на торгівлю алкоголем, взагалі тотально по всім закладам. Просимо суміжні територіальні громади також активно долучатися і забороняти торгівлю алкоголем у всіх закладах. То звернення до переселенців дійсно актуальне. Багато звертається і міст побратимів із пропозицією розміщення переселенців. Наразі ведуться активні переговори. Закарпатців вкотре закликають не панікувати. Ситуація в нашій області є контрольована.